презентуйте, будь ласка, виріб. Пасивний ретелка з антенними відсотками, пасивні антенними, пасивні локації. Ми оборудували китайський корабль. Значит, сьогодні ми обеспечуємо цим указанням любое тактическое ударное ракетное оружие на повну дальность стрельбы. Все учения, в котором участвовали эти изделия, показали очень высокую эффективность. Не металл, да? Нет. Облегчает? Понятно. Вот это? Это, я так понимаю, уже какой-то автомобильный, это система. Більше кіловата в імпульсі видає. Значить, оці мікроелектронні вузли, да, це вони робляться тут, як то кажуть, від руди. Всі учасники нашої наради, і хочу нагадати, що сьогодні ми в безпеці і якості оборони нашої країни.